Прошу, Русланочка, скрипочку я вернаю. Педагогістів та студентів, ми хочемо вести розмову на рівних. Нам вистачає внутрішньої сили для утворення колегіального органу, який вже сформувався на Майдані на традиції Віччя. Туди входять голови спільнот. Колегіальний орган забезпечить представництво активу громадського сектору у переговорах. Запрошуємо зараз, прямо зараз, громадських та студентських активістів, які сильні приймати рішення сьогодні вночі і до ранку для узгодження спільних дій. Ми збиралися під стелою, ми повертаємося під стелу. Для полегшення координації збираємося прямо на самій стелі. Я буду з рупором там постійно всю ніч, також на місці працюють координатори. Я звертаюся до студентів. Я бачила, як ви йшли з ліхтариками. Я бачила вашу впевненість. Я бачила вашу рішучість. І я бачила вашу мужність тут. І я дуже хочу, якщо хтось ще думає, чи йти завтра на віче, чи приходити сьогодні вночі і так само приносити свої ідеї, так, приходити і приносити. Так, повертатися і бути тут. Так, Майдан для всіх. І ми чекаємо вас під стелою. А вас я попрошу ще раз підняти символ перемоги. Простий символ перемоги. І разом сказати «Віче! Віче! Віче!» І ще раз голосніше. «Віче!» Задавайте сил голосу. Я вірю в Україну, я вірю в українців, вірю в те, що ми тут стоїмо не даремо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І просто люблю вас. Я буду чергувати цілу ніч. До рання. З вами ваша Руслана.